Так, 15 травня зустріли невідомі охоронці Гданцівського парку міську комісію, яка прийшла отримати відповіді на скарги мешканців та активістів щодо розкрадання коштів та знищення дерев у парку. Дим розсіявся, та не зникли претензії активістів до забудовника та ідеолога реконструкції нардепа від БПП Костянтина Усова. За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження. Але Василина Нікульнікова, що була в епіцентрі подій того дня, каже, особисто її заява дивним чином зникла на шляху з парку до відділу поліції. Та жінка так цього не залишила. Я знайшла час і можливість відвідати судово-медичного експерта, провести обстеження своє. Я проходжу зараз лікування у зв'язку з тим, що досить суттєво постраждали дихальні шляхи, слизова оболонка. Тому я подала заяву, як потерпіла, до Кривельського відділу поліції з тим, щоб мене залучили. Потерпіла не втомлюється нагадувати про себе слідчим, бо не надто вірить у швидке завершення справи. На жаль, на сьогодні розслідування іде мляво, кволо, тому вимушена звернутися за допомогою до адвокатів, які досить ретельно і фахово знають справи і вміють захищати інтереси громадян, яким завдано тілесні ушкодження. Зі слів слідчого я знаю, що нібито Генеральна прокуратура зацікавилася даним фактом, витребувано кримінальні провадження для перевірки вищестоящі органи, але, звісно, якщо я не буду самостійно захищати свої права і постійно спілкуватися з поліцією, на превеликий жаль, жоден правоохоронець в цьому Криморізькому відділі поліції не стане на захист моїх інтересів. Та не тільки шкодою, завданою її здоров'ю, переймається еколог. Каже, це ніщо порівняно з тим, що зробили з парком. За збереження заповідного об'єкту бореться від початку реконструкції разом з іншими мешканцями, активістами, екологами, депутатами міськради. Кривельським відділом поліції, за моєю заявою, як громадянина і представника юридичної особи Міжрегіональне бюро екологічного захисту, проводиться розслідування за фактами умисного знищення парку і заволодіння поверхневим шаром земель водного фонду. Це стаття 252, 239 з позначкою 2 Кримінального кодексу. Жодною реконструкцією, хоч би європейською, не може бути виправдане злочинне ставлення до природи, переконана Василина Нікульнікова, і як мешканець міста, і як прокурор. Свого часу вона працювала саме в екологічній прокуратурі, тож сьогодні об'єктивно оцінює масштаби завданої шкоди. Яка ціна тієї реконструкції буде коштувати нам, громадянам, власникам природних ресурсів, дуже складно уявити. Я думаю, що вона буде сягати сотнів мільйон. На сьогодні вже ми втратили цей об'єкт, але для того, щоб відновити наше порушене право, нам необхідно зібратися, обрахувати шкоду і виставити її забудовником. І саме головне, тій політичній партії, представником якого є пан Усов, за ті збитки, які нам заподіяні. Олександр Хрищенко, Валерій Кожухар. Цей день.